Шановні, шановні наші гості, ви знаєте, ми зараз проведемо такий конкурс, який називається «Гарячий поцілунок». Тобто, наші дружби з дружками будуть цілуватися. Ми побачимо, наскільки вони випили, наскільки вони з'їли, наскільки вони треновані. Будь ласка, наші дружби з дружками піднімаються своїх стільців. Будь ласка, дружби з дружками піднімаються. Швиденько, нема часу. Найшановні наші дружби, слухайте уважно, дружба, будь уважний, будь уважний. Так.
Зараз послухайте умови конкурсу. Тобто, поки наші гості будуть лічити до 20, ви повинні поцілунку так і протриматися. До 20. Зрозуміли? Пози можна міняти, але ви повинні протриматися в поцілунку до 20. Якщо хтось із пар не протримається до 20, уберве раніше, мама молодої дає пляцки на дорогу, гривня на маршрутку, і ця пара їде додому. Якщо дотрималися, ніхто нікуди не їде. Все залишається на своїх місцях. Ви згідні з тим? Згідні? Дружки, тепер до вас. Слухайте уважно. Якщо стукнуло 20, зразу поцілунок обривайте. Бо після 20 зразу до музиченьків несете в завдаток. Це є небезпечно, я вам гарантую. Дружби острі, як жилетко. Так що 20 і обривайте. Зразу, як би вони там вас не крутили, не вертіли, все рівно 20 і все. Добре, призупиняємо, так, на 20. Домовилися? Чи ні? Можна далі. Добре, дружка виявила бажання, каже, ліпше зараз, чим ніколи. 50 долярів вже дає музиканта, молодчина. Так, ви готові? Дружби повертаються. Дружба, що ти як до знімки став? Повернися до дружки, як до поцілунку. Ти також. Наберіть повні легеня повітря, аби вам не забракло часом. Так, я бачу, той трошки грубший дружба, йому буде легше, а ти дивися. Так, все файно. Шановні наші гості, як ми маємо співати для наших дружбів? Не будемо пити ту гірку юшку, найсе поцілує дружба свою дружку. Гіркая. Активніше. І дружба гірко. Лічимо. Один, два, три. Поїхали. Цілуємося. Чотири, п'ять. Цілуємося. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, 15, далі-далі, 16, 17, 18, 19, 19 з половиною, 19 на волоску і 20. Це обриваємо. Ну, добре, майже було добре, але мало. Значить, слідуючий поцілунок буде до 40. Ви згідні? Дружка вже чуть не зімліла. Добре, шановні наші гості, я думаю, вони на двійку, але спрацювали. Завтра буде краще, бо сьогодні буде репетиція, ще одна, до 50. Шановні наші гості, зараз ми повинні оприділити переможця. Як було, так було, але переможець мусить бути. Тобто по оплесках ми оприділимо, хто краще цілувався. Оплески за першу дружбу, першу дружку. Аби не було мало. Оплески за другу дружбу, другу дружку. Я так і знав. Ви знаєте, бо друга дружба так з дружкою цілувався, як Ющенко Тимошенко. І ніби прижав, ніби поцілував, і ніби послав. Отак, десь тому. Але натиснув добре. Бачу, аж там чи синяк. Завтра буде, сьогодні ні. Нічого. Це все прикриється. Нічого не було. Шановні гості, як бачимо, вже батьки готові. Готові до вітального слова. Але ми також десь проведемо такий вітальний конкурс з нашими молодятами. Ви знаєте, зараз наші батьки привітають з тим святом наших молодят. А після цього вже ми будемо лічити для молодят, скільки вони протримаються в поцілунку. Тобто, скільки наші молодята протримаються в поцілунку, стільки в їхній оселі буде кімнат, і в них стільки буде діточок. Згідні на такі правила? Згідні, молодці. Тобто я для слова вітань передаю батькам мікрофон. Прошу. Дорогі молодята, ви отримали сьогодні багато побажань і привітань. Прийміть і мої батьківські побажання. Донечко,
Час і обставини склалися так, що нам прийшлося розручитись. Що? Перебивай. Але де б ти я не був, ти була завжди в моїй пам'яті, в моїх думках. Ти була завжди моєю гордістю і потіхою. В тебе сьогодні такий день, з тобою стоїть людина, якою прийдеться прожити все своє життя. Нехай Тарас для тебе буде завжди твоїм щастям. І щоб вас... Забув, чекай. І тільки ваша впевненість, чоловіча мужність, жіноча мудрість зможуть зберегти ваше кохання. І на кінець хочу сказати словами мудреця. Бог не дарував дні без болю, сонце без дощу, і сміх без смутку. Але він дарував кожен день силу, розраду в дітях і світло на шляху. Тож бережіть одне одного. Добре. Мама додавить щастя, любові. Я кажу, як женила два синочки, тепер видаю з лапочку дочку. Тож мої пташенята помало вилітають з свого гніздечка. Ви постараєтеся звити своє гніздечко, і щоб там назбиралося дуже-дуже багато пташеняток. І постарайтеся пронести тих пташеняток, щоб вони потім повиростали здоровенькі. Дай бажано, щоб було чим побільше, щоб потім повиростали здоровенькі. Потіште нас, бабусів і дідусів, своїми діточками. І що можуть батьки вам побажати? Я не знаю, що батьки можуть. Щастя своїке своїм рідним дітям. Головне, бережіть, любіть, поважайте і прощайте одне одному. Ви попали зараз у одну лодку і мусите плисти зараз тільки разом. І битися в береги, де берег буде, і круті береги. Але постарайтеся, щоб ви сиділи в тій лодці тільки двоє. І ніколи не розбилися ні один, ні другий берег. І заживим буде тоді добре. Бережіть і любіть одне одного. Щастя вам! Дорогі діти, я вже давно чекала того свята, коли ви станете на рушничок щастя. Я дуже рада і хочу побажати вам найперше такого людського щастя, щоб ви завжди були разом, щасливі, усміхалися, ділили все наполовину, щоб ви завжди не було слово «я», а було слово «ми», щоб ви завжди один одного дослухалися, один одного доповняли, і щоб ви дожили до старості, такої повної старості, що ви мали дітей, а потім ще внуків і правнуків дочекалися. Це найсаме головніше. Так що я вам бажаю щастя, здоров'я, добробуту, натхнення, і щоб ви були завжди такі усміхнені, як сьогодні, доповняли один одного, і щоб разом ви були щасливі. Я вам скажу так. Мир вам, благословенства на многі і благі літа. Всього найкращого вам. Гірко! Гірко! Батьки п'ють до дна, молоді цілуються, гірко. А гості лічать. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять. Ви знаєте, шановні гості, оплески нашим молодятам. В наших молодят буде 12 діточок і 12 кімнат їхньої у селі. До дна п'ють за здоров'я з батьками наші молодята. Дорогі молодята, вітаю вас. З днем весілля ми вітаємо. Всього найкращого бажаємо, щоб злагоді в щасті жили, щоб одне одного любили. Тобі, Тарасик, булаву.
Бо ти в цім домі голова. То дбай, щоб в домі був достаток. Принось дружині всю зарплату. Про друзів трохи забувай. З роботи в день свій поспішай. Ну, а качалка то Оксані. Річ добра – це для господині. Коли вареників зварити, коли тісто замісити, а коли Тарас загуляє, йому качалка нагадає, що він чоловік жонатий. Гривні, євро і доляри, хай ростуть у вас на тополі, на городі в 3 гектара, той, що в рудному у полі, хату там вам збудувати, хмарочос, як 3 тополі, щоби бігали по ньому день і ніч, щасливі й босі, мерседес новий придбати, і в Париж відпочивати, і лелек тероризувати, ну а зараз цілуватись, Гірко. Гірко! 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 Тарас, Оксана, поздоровляю вас з створенням сім'ї. Любові вам, злагоди, щастя і всього найкращого в житті, щоб ви дочекалися багато діточок, дожили до глибокої старості і любили одне одного, і розуміли одне одного. Щастя вам і здоров'я! Гірко! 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 Дякуємо, дякуємо, шановні друзі. Ще раз оплески для наших молодят. Ви знаєте, шановні гості, що в наші молодята першу шлюбну ніж не марнували дурно часу і не роздумували там, собі не ворожили, хто в них перший буде, дівчинка чи хлопець, чи хлопчик, ми зараз самі поворожимо. Ми запрошуємо дружку першу, дружку другу, щоб вони трішки нам допомогли поворожити. Тобто вони будуть збирати на хлопчика і дівчинку. Перша дружка збирає на... Так, на дівчинку, друга на хлопчика. У вас є 5 хвилин. Хто більше назбирає, звісно, перемагає. Або хлопчик, або дівчинка, не знаю, хто більше збере. Швиденько. Шановні гості, не скупіться, по 100 долярів кидайте, не скупіться. Це не кожен день весілля. Шинки, ковбаси багато з'їли, будь ласка, кидайте гроші, аби не було мало. Час завершився, шановні дружки. Давайте швиденько біля своїх дружбів зразу порахували гроші. Так, дружби вивертають кишені, аби нічого в їхні кишені зайве не попало. Так, і рахуємо гроші швиденько. Все добре, все добре. Дружки махлюють по-справжньому, не переживайте. Вони вже порух і оператори впустили в очі, він вже не бачить добре. Він так знімає, як псевдо. Як не можеш рахувати дружба нормально, докладай свої гроші, аби не було мало. Так, порахували? Каже, дружка, ще не порахували, бо 50 чи 100 гривень за крісло впали. Каже, завтра вернемося, піднімемо. Ну, дружка, напевно, працює десь бухгалтером. Все до купки складаєте. Офіційно. 784 гривні за дівчинку. Скільки? 680. Так, на хлопчика зібрали 680 гривень.
Так що перемогла дівчинка, оплески! Хотіла за дорогу.